Годі гаяти час! Вітаю вас! Біля мікрофону агностики і Apple зробили щось неймовірне. Про усе коротко та інформативно. Не забувайте перевірити підписку та лайк, це дуже важливо. Пропустимо балачки Тіма про те, як Apple змінила світ музики. Новий тарифний план в Apple Music – Voice Plan! 5 баксів на місяць і... можна вмикати пісні тільки голосом за допомогою Siri. Хей, Siri, увімкни мені нову пісню «Жадана і собак». Жадана і собак. Sorry, I didn't quite get that. Ну, такое. Нові кольори у HomePod Mini, яка навряд чи користується популярністю в нашій країні. І нарешті, нові AirPods. Третє покоління стало симбіозом між звичайними AirPods та Pro-версією. З'явилась підтримка просторового аудіо з відслідковуванням голови, нові динаміки з низьким рівнем спотворення, анатомічний дизайн, адаптивний еквалайзер, що повинен автоматично налаштовувати звучання під кожну пісню, та захист від вологи та пилу. До 30 годин роботи з кейсом, підтримка бездротового заряджання від 200 євро. Так, я буду одразу називати реальні європейські ціни. Другі AirPods Pro і Pro Max залишаються на ринку. Але спека тільки почалася. Усім було зрозуміло, що чіпи M1 – це революція. Революція для тих, хто працює на макбуках та з софтом Apple. Але його потенціал був схований за маленькими корпусами макбуків та Mac Mini, тож поява серйозної версії була лише питанням часу. От Apple і представили для всіх свої нові процесори – M1 Pro та M1 Max. Нічого не кажіть про неймінг. Або навпаки, кажіть більше в коментарях. M1 Pro – 5 нанометрів, 10 ядер, серед яких 8 продуктивних та 2 енергоефективних. 16-ядерна графіка, 32 ГБ об'єднаної, тобто вона є одночас і оперативною, і графічною, 256-бітної LPDDR5 пам'яті зі швидкістю 200 ГБ за секунду, підтримка декількох моніторів та розширена підтримка Thunderbolt. Чи мається на увазі підтримка зовнішньої графіки – незрозуміло, та й тепер, мабуть, вона й не потрібна. M1 Max в 2 рази кращий за Pro. Пам'ять 512 біт LPDDR5 зі швидкістю 400 ГБ за секунду, а це аж в 6 разів більше, ніж в звичайному M1. Ну і звичайно ж, найкращий в індустрії за співвідношенням продуктивності на ват. Куди ж його запихнути, подумав Тім і зробив два нові MacBook Pro 16 та 14 дюймів. І це дійсно щось. І це щось – це екран. Ви жартували, а Apple взяли і розробили ноутбук з чубчиком. Як в iPhone. Смішно це чи ні, вирішувати вам в коментарях. Але купертиновці сказали, що додаткове місце буде використовуватись macOS так, щоб саме контенту було більше. Але на кожен жарт є і своє вау. Apple зробили те, про що я прошу вже 3 роки всі компанії. Pro Motion Display, тобто нові MacBook Pro отримали дисплей з адаптивною частотою оновлення до 120 Гц. Не просто 120 Гц, чим не здивувати, а саме адаптивні. І такого у Windows конкурентів годі чекати. Окрім цього, дисплей тут Liquid Retina XDR, має міні-LED підсвічування і це ще одне вау і браво. 1000 ніт яскравості по усій площині екрану і до 1600 ніт в піку. Обіцяють також систему із 6 динаміків з підтримкою просторового звучання. 2 твітери відповідають за високі та середні частоти і аж 4 вуфери за низькі. І я впевнений, що це буде найкращий звук в ноутбуках. Залізо – нові процесори M1 Pro та M1 Max в обох версіях ноутбуків. Але там жах. Маленький ноутбук має 2 версії процесору Pro на 8 CPU та 14 GPU ядер або на 10 та 16 відповідно. Пам'яті – до 64 ГБ, чого дуже не вистачало раніше 3D-художникам, і до 8 ТБ SSD. Подумали навіть трохи про креаторів. Є порти HDMI, 3 Thunderbolt 4, считувач SD-карток, вихід для дротових високоомних навушників і епічне повернення MagSafe. І вперше – підтримка швидкого заряджання в макбуках за 30 хвилин 50% батареї. Ціни – від 2249 євро за меншу версію з простішою версією M1 Pro та майже до 7000 євро за найфаршированішу версію 16-дюймовки з 64 ГБ оперативки та 8-терабайтним SSD. Як вам нові продукти Apple? Чи користувались ви новими продуктами на M1? Та що думаєте про неймінг процесорів та екран з чубчиком? Усе це пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв та живіть і процвітайте!